Ніби після перемоги відпочиває втомлений, але радісно посміхається. У бронзі закарпатський спортсмен американського футболу Роман Дзямко, якого передчасно забрала важка хвороба. Його брат Тарас у такий спосіб вирішив віддати йому шану і долучитися до створення ще однієї туристичної родзинки Ужгорода. Хотів, щоб якась частинка американського футболу була у нас тут в Ужгороді. І на честь мого брата я якби цей задум зробив. Брат виступав за ужгородську команду, ужгородські воїни, за американський футбол. Ну, але так склалася його доля, що він помер. І я якби хотів на його честь зробити щось таке особливе і для Ужгорода, і для американського футболу, і для якби дружби наших народів, американців і нас, українців. Спортсмен сидить на шоломі. Такий сюжет відтворив незмінний автор усіх міні-скульптурок Ужгорода Роман Мурник. Поєднав різні елементи – бронзу, метал та камінь. Тут от залізний шолом американського футболу. Він ржавий, щоб акцентувати із міні-фігуркою. Ржавчина для більшості випадків – це якби корозія металу, це погано, а для мене це добре, воно цікаво виглядає. І воно піддає якийсь філософську якусь таку думку, що рано чи пізно ми всі і спорт покидаємо, і місце на цьому, на цій землі. Міні-фігурка даного брата Тараса Дзямка, я його старався зобразити веселим, так як він був веселим хлопчиною, просто доля його склалася досить важко. І знак наших лісорубів і символ міцності – це камінь. Любого спорту потрібно спортсмена відтісувати, як з каменю. Присвятили скульптурку лісорубам. Це легендарна закарпатська команда американських футболістів, досягнення і спортсмени якої відомі далеко за межами України. Головний тренер спортивного клубу каже, довго до цього йшли, тож подія для краю неабияка. Клубу наразі 22 роки, один з найвидатніших клубів на Україні. Наразі ми є володарями найбільшого досягнення в Закарпатті серед командних видів спорту. Це ми є трьохкратними чемпіонами України. Тобто в Закарпатті на даний момент немає команди, яка би, ну, є Говерла, вони були два рази. Тобто ми є трьохкратними. Локацію обрали не випадково, у самому серці спортивного життя команди. Спортбази «Буревісник», що біля стадіону «Авангард» та готелю «Емігрант», пояснив ідейний натхненник бронзових родзинок Ужгорода Федір Шандор. Постамент як символ міці, кріпості. Поруч знаходяться два флагштока, на якому український прапор і на другому американський прапор. Це символ вдячності і народу Америки, і уряду США за те, що вони у важкі часи не забули про Україну, допомогли нам і зброєю, і економічними ресурсами. Тому хоча б елементарна подяка від українського народу і найпопулярніший вид спорту в Америці – це американський футбол. 53-ю міні-скульптурку презентували урочисто у День Незалежності України. Автори вже анонсували відкриття у цьому році ще однієї міні-скульптурки, присвяченої реаліям воєнного часу, зокрема переселенцям. Але поки що тримають інтригу.